На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська зі 152 та 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, стрілецької зброї багаторазово обстрілювали Авдіївку, Новотроїцьке, Луганське, Невельське та Опитне. По Пісках та Авдіївці протягом дня вогонь вели танки. На Маріупольському напрямку 152-мм артилерії загарбники вели вогонь по Водяному. З мінометів обстрілювали Красногорівку та Лебединське. З гранатометів та стрілецької зброї – Палопіль, Талаківку, Гнутове, Широкине та Водяне. Загалом зафіксовано 37 обстрілів. На жаль, троє наших військових загинуло, 17 поранено і троє травмовано.